повернувся з фронту на своє робоче місце у водоканалі. З 2009 року Іван працював водієм, відповідально виконуючи свої обов'язки. Але життя Івана кардинально змінилося у 2022 році, коли він отримав повістку і вирішив стати на захист своєї країни. У ці важкі часи його підтримувала вся родина, допомагаючи зберегти віру в краще майбутнє та не втратити надію. Є задачі, які треба було виконувати. Ми їх виконуємо. Пригадує ті дні на фронті. Його служба була важкою і небезпечною, і це призвело до кількох серйозних поранень. У мене їх много. Пульові. Чоловік розумів? Зробили 5. І ще 3. Частіло. На голові 2, на руках. І ще 3, це що буде? Теж обі руки. Розповідає кількість операцій, які йому довелося перенести. Але навіть після стількох складнощів, його рішучість повернутися до роботи не похитнулася. Зараз він проходить реабілітацію в Дніпрі та працює охоронцем на рідному підприємстві. Ну я ж вернувся сюди на підприємство, мене ж ніхто не звільняв. Просто зробили перевод з водителя в охорону. Ну, звичайна робота. З посмішкою згадує Іван. На новій посаді йому допомагають два вірні компаньйони – собаки Мартин і Рекс, які щодня супроводжують його на роботі, охороняючи територію разом із ним.